Я вже знаю, куди можна планувати наступну відпустку. Це дійсно до Азербайджану, тому що дуже багато класних місць. І про це все трошки згодом поговоримо, але перед тим варто трошки вивчити мову. І в цьому нам сьогодні допоможе наш ранковий гість Самір Оруджев, голова обласної організації азербайджанської молоді Миколаєва. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. І сьогодні у нас задача вивчити хоча б як привітатися і, можливо, запитати там, як справи, або як звати людину, з якою ми будемо спілкуватися, якщо ми захочемо поїхати до вашої країни, так? Отже, сьогодні маємо ось таку добірку слів або навіть фраз, я б сказала. Ну, хотілося б сказати, що першим ділом потрібно знати о тому, що Азербайджан відноситься туркоязичним народам, яких всього 26. Тому самим одним із головним, значить, сьогоднішнім словом буде приветствие. Тобто, саме начало починається зі слова приветствие. Тобто, в даному випадку це буде салам алейкум. І також потрібно знати, що Азербайджан относится к мусульманской стране. Также это слово мусульманское, салам алейкум, оно, точнее, арабское слово, оно используется во всех мусульманских странах, также и в Азербайджане. Поэтому приветствие начинается, если, так скажем, как тут здесь написано, привитание, это будет салам алейкум. Салам алейкум, так. И відповідь будет... Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Ассалам. Так, ну, я намагаюся також. Я пам'ятаю, ми було вчили і в інших мовах було саме таке привітання, тому, можливо, воно для нас сьогодні не буде таке дивиною, так, але все одно важко інколи запам'ятати. Так, салам алейкум. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Так, ну, я спробувала. Так. Так, наступне це ми будемо знайомитись, так? Як вас звати, от співбесідника нашого? Да, для того, щоб познайомитися з чоловіком, звісно, потрібно спросити його, як його звати. Тому на азербайджанському язикі це буде один недір. Один недір, так? Чи треба пам'ятати про наголос саме, так? Куди робити? Так, давайте ще раз спробуємо повторити. Один недір. Один недір. Так, ось, бачите, як воно звучить. Тобто, можете от прочитати, і таким чином ви запитаєте, як вас звати. Да, також можна сказати, що чоловік, який знає азербайджанський язик, він може розмовляти і розуміти турецький язик, який зараз у нас популярний в курортах і тому подобне. Тому він відрізняється, азербайджанський язик, від турецького язика, відрізняється, як, скажімо, російський і український. Тобто, во время Османської імперії язык был как азербайджанский, но когда пришел Ататюрк, он пошел как бы в сторону, смотрел Европу, и естественно язык они изменили, и он сейчас немножко отличается от азербайджанского языка. Поэтому я думаю, что азербайджанский язык будет полезный для изучения, вот так как он пригодится вам, скажем, в отдыхе в Турции. Скільки плюсів просто від того, що ми почнемо вчити цю мову, тому обов'язково вчіть разом із нами. Да. Следующее слово «меня зовут». Ну, тут, до речі, більш-менш зрозуміло навіть, якщо ви дивитеся, як без перекладу, то трошки можна зрозуміти. Слово буде «меним адим». Тобто, к примеру, «меним адим самірди». «Меня зовут Самір». Ага, «меним адим». Тетяна? Виходить так? Да. Так, отже, ну, я вже вивчила, я вже буду знати, як познайомитись, як представитись, просто як мене звати, так. Следующее слово у нас буде, оно, это слово «сагол», оно имеет несколько значений. «Сагол» можно использовать как «до свидания», также и как «спасибо». Также, если его дословно переводить, конечно, оно еще имеет значение «сагул», как «будь жив», вот такого плана. Поэтому оно имеет несколько значений, одно слово и одним, как говорится, выстрелом три зайца. Так. Поэтому это будет слово «сагул». «Сагул» — это и «до побачення», и «дякую», и «будь живий», так? Якщо... Да, так, да, это если дословно. Так, ось так. Ось таке значення у цього одного невеличкого слова, можна сказати. Так, і наступне. І следующее, скажем, сьогодні последнє слово, так скажем, щоб це все запоминалось. П'яте слово «как ти?» Или «как дела?» Поэтому это будет «неджесен». Неджесен. Неджесен. Неджесен.
Так, як справи, неджесен. Так, запам'ятовувати, дивіться, як воно пишеться, як переклад, і як воно звучить, ми вам кажемо, неджесен. От, як справи у вас? Можете написати нам також під трансляцією, як у вас справи, а я вас вже запитую на азербайджанській мові. Неджесен. Ось такий варіант. Слухайте, ну, круто, я думаю, це можна вивчити. Взагалі, от, наскільки важка мова для вивчення? Чи... Ну, діло в тому, що один плюс, к приміру, скажімо, ізучення язика, воно як пишеться, в основному, так і читається. Тобто тут нету, як в англійському язикі, дві букви составляють якусь одну букву виговорюєш. Угу. Тому тут, як воно пишеться, можна так і читати, воно і ну, намного проще, так скажем, навіть проще, ніж англійський язик. Так, ось ми сьогодні розглядаємо тему привітання, так, як привітатися, можливо, побажати чогось хорошого. У кожного народу є якісь свої звичаї, як вітатися, можливо, якось і у азербайджанців також, тому що дехто там потискають руки, хтось ні. От як у вас це? Ну, естественно, мужчины между собой так, пожимают друг другу руку при приветствии. Это считается как бы хорошим как бы началом, потому что если человек приветствует, то есть ему, естественно, приятно, и он хочет здороваться. Поэтому, пожимая руки, это будет лучше, чем просто высказаться. Угу. Хотя просто высказаться – это тоже не столь, так скажем, холодные отношения, но все равно лучше пожимать руку. Так, ось і так вітатися, так? Так. Угу. А чи є якісь, можливо, особливості того, як приймає взагалі країна людей? Тому що часто ми говоримо, і вірмени до нас приходили, розказували, що просто дуже люблять, коли приїжджають саме українці до них у гості. От як ваша країна також приймає ну, ці особливості? Ну, як скажемо, що в Азербайджані гостеприимна країна, поэтому там, как русских, украинцев и других национальностей, когда видят, они еще более с почетом относятся, потому что люди сюда приехали в их страну как бы посмотреть. Им приятно, что ознакомление иностранцев или из других стран с их страной. Поэтому, естественно, первым делом угощение, и все начинается с чая. Это как бы без чая у нас... приветствие, как бы гостеприимство не начинается. Поэтому и больше почета, больше уважения гостям, естественно, делается в Азербайджане. Всегда, как говорится, двери для всех гостей открыты. Угу. И вот мы казали, как витаются чоловіки, а как и с жінками витаются у вас в країні, можливо? Женщины между собой общаются, либо с женщиной общаются простым словом, салам алейкум, без пожатия руки. А як із чоловіками, можливо, тому що знаємо, що в деяких країнах це по-різному, там не можна вітатися, чи, можливо, якось заборонено? Ну, як би вважається, не то, що не можна приветствувати, но, так скажем, більш скромніше. Це имеется в виду, що в женську сторону не потрібно особо там женщину розглядати при этом. Самом просто общий взгляд, салам алейкум, і проходиш з мужчиною. Мужчина не может зайти в дом, в такую, скажем, знакомого, еще кого-то, если в доме нету мужчины. Угу. Вот. То есть такие правила есть, про них, я думаю, варто пам'ятати навіть туристам, так? Що от, варто про це знати, такі нюанси. Я вам дякую за цей урок, я думаю, нашим глядачам дуже було корисно про це дізнатися, про такі трошки особливості культури і, звісно, такі вислови, тому вчимо. Ще будемо вчити в ефірах, тому будьте разом із нами, знайомтеся із новими мовами і знайомтеся із культурою інших народів. Самір Оруджев, голова обласної організації азербайджанської молоді в Миколаєві, був сьогодні у нас в гостях. Я вам дякую.